навколо себе консолідує звання головного опозиціонера. Це нині Петро Порошенко, принаймні, так намагається екс-президент себе позиціонувати. І про нього, і про його майбутнє я хотів би поговорити в наступному блоці. Так от, працівники Держбюро розслідування провели обшуки, аби знайти речі або ж документи, які мають значення для провадження щодо державної зради екс-президента Петра Порошенка. Про таке повідомили у прес-службі ДБР. Водночас керівник Центрального штабу партії ЄС Олександр Турчинов заявив, що обшукували помічників Порошенка та членів політсили, зокрема дипломата Юрія Онищенка та колишнього депутата Верховної Ради Сергія Березенка. Зазначу, раніше виконувач обов'язків генпрокурора Олексій Симоненко надіслав голові парламенту Стефанчуку офіційного листа з повідомленням щодо підозри Порошенку. Копію документа також направили до апарату Верховної Ради. Про таке повідомили в інформагенції «Інтерфакс Україна». За даними ЗМІ, в офісі генпрокурора розповіли, що це зробили через неможливість вручення письмового повідомлення про підозру особисто Порошенку. Нагадаю, фігурує він у провадженні про державну зраду, нібито через закупівлю вугілля у незаконних формувань на Донбасі у 2014-2015 роках. Сам політик говорить, що повернеться в Україну з-за кордону у першій половині січня. Як сприймаєте ви, Сергію, ці обшуки, які відбулися в ЄС? Юрій Онищенко, він не дипломат в класичному розумінні. Він був колись послом України в Норвегії, навіть я в цьому статусі з ним зустрічався колись. Але коли Порошенко став президентом, то він його призначив на дуже відповідальну посаду перший помічник президента. В його руках був графік Порошенка протягом 5 років. І, відповідно, його обшукували саме в цьому статусі, тому що, ну, я так здогадуюся, так могли шукати або там графіки Порошенка за часів президентства, які стосуються його контактів чи то з Медведчуком, чи то з Путіним, чи то з іншими фігурантами, які проходять по цій справі, могли шукати різного роду, можливо, матеріальні докази, не знаю, протоколи наради або документи, які допомогли б слідству встановити істину в цій справі. Тому його саме тут, в цьому статусі. Так, ну, коли ж Порошенко був міністром закордонних справ, тому він дипломата зробив керівником свого офісу, тому що він його... А Березенко – керівник державного фігура. Управління справами, так само. Нагадаю вам, що він же ж став депутатом не одразу, а він дообрався в окрузі в Чернігівській області. Скандальні вибори, де він конкурував з Корбаном. З Геннадієм Корбаном. Це 2015 чи 2016 рік. Тобто обшукували його теж не як депутата, а як саме людину, яка керівником ДУСІ була. ДУСІ – це державне управління справами, це завгосп президента, і який теж цілком, як і Онищенко, міг мати доступ до графіків президента, до його контактів. Листування, можливо, зустрічей. Ну, от саме в цьому статусі. Тому, коли пан Турчинов каже різного роду, це ж пан Турчинов заявив сьогодні, коли він це каже, що це політичні репресії і так далі, він не завжди каже всю правду. Ну, і загалом з паном Турчиновим дуже цікава історія. Я, коли він щось каже про репресії, згадую 1998 рік, коли пан Турчинов був в партії «Громада» разом з Павлом Лазаренком, і коли Павла Лазаренка арештували в Швейцарії за відмивання коштів, а він в Швейцарії, зрештою, ж отримав ще 1,5 роки тюрми Лазаренко, тобто він визнаний винним був судом, і в нього було конфісковано гроші. Так от, коли Лазаренка затримали перший раз в Швейцарії по цій справі, то пан Турчинов вийшов на трибуну в 98-му році, це в стенограмі Верховної Ради знайти можна. Він сказав, що це політичні репресії, що швейцарська влада долучається до репресій української влади, що переслідують лідера опозиції в Швейцарії і так далі. Тому, ну, в мене з того моменту дуже серйозне скептичне ставлення до будь-яких заяв пана Турчинова. Все-таки Лазаренко називати жертвою репресій в Швейцарії не кожна фантазія дозволила б зробити. А стосовно листа, який направили Стефанчуку, це процесуальна дія, це так процесуально необхідно, якщо людина не отримала повістку за адресою реєстрації, якщо перебуває, направляють за місцем роботи, чи це пов'язано з нормами закону, який характеризує Порошенка з депутатської сторони, за його статус? Ні, ну, ви мене зараз запитали про певні моменти, де я не можу коментувати. Наскільки я розумію, вони мають за законом поінформувати спікера про те, що притягується до відповідальності народний депутат. Чи поінформували чи ні, це ж вторинне. Первинне – це те, що він притягується, підозра вручена, вона опублікована навіть в мас-медіа. Тобто, можливо, це норма прописана для того, щоб
депутат не перебував в невіданні про те, що його притягають. Ну, оскільки тут пан Порошенко не перебуває в невіданні, він дізнався про це, мені здається, раніше більшості громадян України, коли купив квиток в Стамбул в останній момент. Встиг. І встиг виїхати з України перед тим, як його викликали на допит, на процесуальні дії, щоб вручити підозру. Так от, тут не поінформованості з боку Порошенка точно немає. Кажуть, що нині Петро Порошенко шукає можливості зустрітися з колишнім спецпредставником Держдепу США у питаннях України. А Куртом Волкером, як вам видається, наскільки його зусилля стосовно збирання навколо себе коаліції з відставних чи невідставних політиків європейських і американських може мати успіх? Ну, я визнаю, що Петро Порошенко дуже вправний технолог, тобто його ж можна в різних речах звинувачувати, але він в політиці дуже добре розбирається. Він знає, в який спосіб будувати імідж жертви, імідж альфа-самця політичного, імідж переслідуваного опозиціонера. В нього є багато масок за ці 23 роки в політиці, а він обрався перший раз в 98-му році. До речі, теж обставини, як він обрався, дуже цікаво. Він тоді набрав всього лише на 52 голоси більше, ніж його 57 голосів. Округу на Вінниччині. На Вінниччині, так. Там, де він потім багато разів обрався. Але перший раз він обрався з перевагою всього лише на 57 голосів. Не 1000 голосів, а 57 голосів. Щоб там випадково не переклали тоді бюлетені з однієї папки в іншу. Так от, не про це мова. Мова про те, що він знає, який спосіб працювати з громадською думкою в Україні, за кордоном. І він шукає зараз тих людей, які будуть робити заяви на його підтримку. Вже декілька депутатів європейських різних сил, Литви, там Польщі виступили. Ну, в цьому я завжди кажу, що тут немає нічого дивного, бо політики роблять багато заяв. Українські депутати часто роблять заяви про інші країни, жодним чином не отримуючи мандат від власних виборців. Просто тому, що вони так вважають. Так само і європейці зробили цю заяву. Але допоки Порошенко десь за кордоном, проживає в п'ятизірковому готелі, дає інтерв'ю своїм власним телеканалам, імідж якось опозиціонера переслідуваного дисидента не ліпиться. Порівнюючи з тим, що відбувається з Навальним в Росії або з білоруськими опозиціонерами, він виглядає дуже такий імпозантний чоловік, який можливо використовує політику, щоб заховатися від статусу олігарха. І тому він буде далі це робити. Більше того, я думаю, що деякі люди і за гроші цю роль будуть виконувати, тому що в нас були приклади, на жаль, коли польські президенти минулі прийшли працювати на українських олігархів і на пана Злочевського, і на Льовочкіна були випадки. Пан Квасневський, пам'ятаєте, в нього було декілька мандатів на Україну в лобійських колах. І Ялтинську європейську стратегію пана Пінчука він очолював. Тому подібне може я не виключав, що пан Порошенко, враховуючи українські звичаї, спробує знайти теж деяких відставних політиків, які будуть робити гучні заяви на його захист. Але нам своє робити. Політично все прозоро має бути, не жодних, знаєте, натяків на репресії. До нас долучається Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції Євросолідарності. Олексій Олексійович, вечір добрий, раді вітати вас на четвертому. Вітаю вас і пане Володимире, вас з днем народження, який пройшов. Дякую, бажаю вам всього найкращого. Дякую дуже, Олексій, дуже приємно. Але говоримо не про надто такі приємні речі для Євросолідарності, про сьогоднішні обшуки. Про обшуки, які відбулися в помешканні у пана Березенка і у пана Онищенка. Як ви сприймаєте, власне кажучи, що ну от переходить все у таку площину? Ну, так все зрозуміло. Подивіться, сьогодні Разумков оприлюднив, центр Разумкова оприлюднив нові рейтинги, і по них Зеленський програє другий тур всім, крім Бойка. І програє його навіть Петру Порошенка. Тому, я думаю, тут абсолютно не випадково, щоб ці падаючі рейтинги він намагається прикрити політичними репресіями і намаганням, ну, таким чином, якби виконати обіцянку, що прийшла весна, саджати будемо. Хоче саджати, хай посаде Татарова, хай посаде Юрченка і інших, ну, Єрмака, звичайно, інше своє найближче оточення, яке він не збирається саджати. Тому, ну, якби я тут абсолютно не дивуюся. Чув трішечки вашу розмову з нашим заслуженим залізничником України. До речі, Сергію Лещенко Дід Мороз під ялинку знов приніс роботу в наглядовій раді «Укрзалізниці», знов буде отримувати сотні тисяч гривень на місяць зарплати. Фактично за рахунок кожного українця, бо «Укрзалізниця» – це державна компанія. Так ось він там порівнював з Навальним і білоруськими опозиціонерами. Бачите, влада куди нас хоче тягнути? То вона нам каже, подивіться, в нас же ще не труємо новічком опозиціонерів, не вбиваємо їх там на вулицях, як вбили Німцова, там не катуємо в Окрєстіна, як Лукашенка, своїх опозиціонерів.
Та ви радійте. Я так розумію, що все попереду, і це той шлях, який вони собі обрали. Ну тільки цей шлях завершується одним Ростовом, і ми всі це добре знаємо, в Україні почули, це Олексій. Не пройде. Почули, дамо відреагувати. Ви знаєте, я можу тільки парадоксально сьогодні, в нас же завжди з вашим другим співрозмовником палкі баталії в ефірі, я сьогодні підтримую його повністю, скажу, що ми повинні нашу опозицію берегти, жодних підстав для того, щоб створювати навіть натяк на політичне переслідування, щоб не виникало, щоб всі претензії, які до пана Порошенка, щоб вони були дуже закріплені доказами, щоб всі моменти були ретельно задокументовані, виключно навіть по духу закону, по букві цього мало, щоб по духу закону, щоб кожен громадянин України розумів всі деталі, обставини, як пан Медведчук і пан Порошенка. Гончаренко каже, рейтинги впали, і тому влада йде на таке загострення. Я вам скажу, я тут з ним згодний теж, рейтинги, звичайно, завжди є волатильність, тобто науковою мовою або простою мовою динаміка рейтингів завжди різна. І починається опалювальний сезон, хтось не отримав тепла, хтось отримав менше тепла, в когось настрій поганий, хтось в холоді, хтось в теплі. Тобто завжди суспільство, скажімо, стає більш вразливим до політичних подій, і тому взимку рейтинги у влади завжди просідають, але так само варто розуміти, що і обставини серйозні зараз на світових ринках, на енергетичних ринках, Росія шантажує, і в цьому сенсі я погоджуюсь, що владі треба багато зробити, щоб ситуацію виправити. Є багато тем, от, наприклад, велике будівництво, тут наш візаві, він постійно критикує владу, але коли велике будівництво прийшло на його виборчий округ, він першим з радістю все повідомив своїм виборцям, тому я підтримую його і в цьому. Навіть, що велике будівництво приходить до кожного громадянина України, щоб кожен відчув на собі. І так само я підтримую обурення, що якщо ми десь наші реформи гальмують, або хтось їх зупиняє, то цих людей треба або знімати з посад, або треба їх карати за те, що вони діють в такий антидержавний спосіб. Тобто, ви бачите, в мене сьогодні повністю підтримую. Є підтримка. Чи підтримуєте ви Гончаренка в його тих закидах стосовно сьогоднішнього рішення Кабміну, який увів вас знову до складу наглядової ради? Так, я думав, що я працював весь час на наглядовій раді, тому коли я тільки не включав згаданого вами співрозмовника нашого другого, то він постійно казав, що я в наглядовій раді. Я місяць не працював, два не працював, три не працював, чотири не працював. Він казав, що я працюю. Так, я думав, що я постійно працюю. Виявляється, мене тільки сьогодні перепризначили. До речі, це рішення ще не опубліковано. А що стосується оплати праці, то я теж радісно повідомляю, що мій заклик до того, що зарплата в наглядовій раді має бути зменшена, він почутий. І члени наглядової ради будуть отримувати на 50% менше, ніж вони отримували в попередньому скликанні наглядової ради. Тобто це плюс-мінус 150 тисяч. Ну, ми контракти ще не укладали, але ті інформації, яку я отримав, що влада і тут чує критику громадянського суспільства. Що стосується нашого скликання наглядової ради, то я вже неодноразово звітував перед суспільством про ті зміни, яких ми отримали в частині тарифоутворення для олігархів. І пан Ахметов, якого ще можна згадувати в голос в цій студії, так от він відчув 5 мільярдів наступного року в додаткових коштів, саме його компанії заплатять. А загалом за півтора роки буде 15 мільярдів додаткових коштів для Укрзалізниці, саме з олігархічного бізнесу. Дамо Гончаренко відреагувати. Я ж можу щось сказати? Так, я будь вам ласка. Дякую. Я хотів, ну, короткий коментар. Я, знаєте, вітаю, ну, насправді, надзвичайно мужню людину, Сергія Лещенка. Ну, це велика мужність. Декілька років працювати по 300 тисяч гривень зарплати за місяць. І не відмовлятися від цього, але всередині себе, десь в глибині бути проти. І ось нарешті, коли його на наступні декілька років призначають, він сказав, ні, я прошу дати мені менше. Всього 150 тисяч гривень на місяць. Невідомо, за що навіть їх давати, не дуже мені це зрозуміло, ну, але йому, напевно, зрозуміло. Я чудово розумію, що робить влада, вона просто платить за наш з вами рахунок своїм піарником, яким є Сергій Лещенко, як його назвали, позитивний блогер, як його Подоляк назвав. Це дуже класно своїм позитивним блогерам платити за кошти платників податків. Тому я думаю, що вони не обідять Сергія і не достаючи 150 тисяч гривень додадуть іншим чином, і він нічого не втратить. Ну, не можна ж все-таки, щоб людина настільки заслужена для української Укрзалізниці і взагалі якось впала в своїх доходах. Що стосується великого будівництва, то це дуже смішна історія. Сьогодні в Одесі відкривали такий спорткомплекс «Олімпієць». Я, як президент Федерації легкої атлетики, на той час
ініціював його відбудову в 17-му році. Він активно відбудовувався. Нарешті в цьому році він завершений. Це чудово, що він завершений, але починали його тоді, коли Зеленський ще на роялі грав, ну тим, чим може грати. Оце тоді він, воно все починалося, і взагалі без «Слуг народу» і без Зеленського. От, Олексій, ви опускаєте якось рівень нашої дискусії туди, от до роялю ближче. Олексій. Ще в ті часи, коли Сергій Лещенко був членом БПП. Разом зі мною ми були з ним у фракції. Були в одній фракції. Ну, от бачите, і знаходитесь якось спільну мову. Сергій, чи будете реагувати, будемо Олексія відпускати? Я сьогодні, бачите, реагую виключно на якісь абсолютно несправедливі докори. І що стосується великого будівництва, то якось так будували, що в 17-му почали, два роки не могли добудувати, а вже тільки при новій владі добудували. Ну, спишемося на те, що справді всі хотіли всім світом допомогти, і зараз допомогли саме при цій владі. Коштом платників податків це треба теж віддати належне, тому неважливо, виборцю буде, скажімо так, при якому президенті, головне, щоб виборець отримав доступ до тієї спортивної інфраструктури або іншої інфраструктури, яка потребує. Що стосується моєї оплати на наглядовій раді, то ви так само чули вже неодноразово про мене і про ті благодійні внески, які я робив зі своїх доходів в наглядовій раді, єдиний з членів наглядової ради. До речі, там вже працювало 7 людей, але згадали тільки моє прізвище, і я розумію чому, тому що моя активна позиція саме в частині тарифоутворення для олігарха Ахметова зробила мене мішенню на його телеканалах. І я цю ціну заплатив і, скажімо, готовий нести цю критику далі, що стосується там названих сум виплат, то вона, звичайно, не відповідає дійсності. В один з років, які я працював, у нас взагалі були серйозні обмеження на виплати в наглядовій раді, півроку не виплачувалися гроші. На ковідні часи, звичайно. Другий рік був неповний, але справді гроші отрималися. І я вважаю, що наша наглядова рада в частині тарифоутворення в тисячократному розмірі компенсувала ці видатки. Олексію, якщо чуєте, відпускаємо вас, дякуємо за включення. Зі святами вас, різдвяними, новорічними. Спасибі ще раз. Олексій Гончаренко, народний депутат фракції Євросолідарності. Ну, лінія захисту традиційна достатньо у прихильників Петра Порошенка. По його справі. Ми дуже мало поговорили, в принципі, по суті цієї справи. Ну, тому що вона трошки, треба сказати, тема незручна для них. Тому що доведеться згадувати в одному реченні прізвище Порошенка і прізвище Медведчука. А Медведчук – це як Чорнобиль, розумієте, для виборців Порошенка. Він отруює все, і він отруює невідворотно. І тому вони краще все інше обговорять, тільки не цю справу. От бачите, ви запитали про обшуків Березенка і Вонищенка, він, пан Гончаренко, нічого не сказав. Але, ну, зрештою, ну, ситуація складна. До речі, він мене назвав позитивним блогером, ссилаючись на пана Подоляка. Пан Подоляк ніколи мене не називав позитивним блогером. Це інша категорія громадян, які справді можуть в такому статусі згадуватися. А я достатньо критичний до влади і неодноразово останніми днями кажу, що нам треба в питанні, наприклад, спеціалізованої антикорупційної прокуратури не ганьбитися на весь світ, а ухвалити рішення, яке має задовольнити громадян України. Конкурс відбувся, прокурора треба призначати, а інакше втрати будуть нести всі.